Слава Ісусу Христу, слава навіки святому Богу. Хочу побажати вам міцного здоров'я. Хочу нагадати те, що записано в Святому Письмі. Наступна зупинка. Це Кишинівська. Написано, що віра приходить від слухання, а слухання через Слово Христове. Віра – це те, що необхідно людині, щоб надбати спасіння. Кому людина довіряє, в того людина і вірить. Якщо ми віримо в Бога, то ми Богу довіряємо. І жити згідно Його Слова бажаємо. І Ісус, Він прийшов в цей світ для того, щоб люди могли через Нього надбати спасіння. Написано, бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого Єдинородженого, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Бог не бажає смерті грішних, Бог бажає спасіння для грішної людини. І щоб спастись людині, потрібно повірити в Нього. Бо Христос помер на хресті за наші провини, і Він воскрес, Він подолавши смерть, Він воскрес, Він є живий. Він закликає любов'ю людей навернутися і покаятися. Покаятися – це визнати свої провини перед Богом, визнати гріхи свої і попросити Бога прощення. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо. Кого немає, його ми можемо подарувати безкоштовно. Побажаємо же взяти. Батько Небесний, благослови місто Одесу, благослови нашу країну, зупиниться кровопролиття. Ось мир і спокій прийде на нашу землю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.